Слухай, Сергій, читаю статтю, присвячена темі стресу. Ну, по-перше, теза така, що ми живемо в постійному стресі. Взагалі така у нас цивілізація така стресова. Але, що підкреслюється, стрес – це не депресія, а депресія – це не стрес. Різниця в тому, що стрес – це не хвороба, на відміну від депресії. І тут така теза, що стрес може як розвивати, стимулювати, будувати десь. Та, а може і руйнувати, якщо він постійний, або, ну, він тут є така теза, що він постійний в нашому житті. А якщо у нас нема факторів, які знижують його негативний вплив, і тут серед цих факторів, які наводяться, це зміцнення сімейних зв'язків, підтримка дружніх відносин, духовність – важливий показник, турбота про домашніх тварин, інтереси і хобі, неформальний підхід, використання спеціальних технік самозаспокоєння, налаштування, позитивний настрой і хороший контакт з тими, які нас оточують люди, і фізичне навантаження, відсутність шкідливих звичок. Дійсно, це є проблема, тому що сьогодні багато людей реагують на стрес як на щось погане лише, і не бачать в цьому ніяких нових можливостей. Тому я пропоную про це поговорити. Так, хороша тема. Ми вітаємо вас в програмі «Є проблема», і з вами її ведучий Артем Щербанюк та Сергій Антонюк. Нагадуємо вам, що в нашій програмі ми розбираємо різноманітні соціальні, релігійні, політичні, економічні, а також інші питання, але все це робимо через духовну призму. І сьогодні ми з вами поговоримо про стрес. Що це таке? Який його вплив? В якому випадку він будує, а в якому руйнує? І допоможе нам розібратися в цьому засновник та керівник Академії розвитку ЮНІК, психолог, викладач, тренер Незабитовська Світлана. Пані Світлана, дуже дякуємо, що ви прийшли до нас і вітаємо вас на студії. Так. Добрий день і дякую вам за тему. Ви насправді чудово. Ну, якщо от про неї вже конкретно, як ви прокоментуєте оцю замітку, яку я на початку читав, про те, що стрес може мати позитивний вплив, але й негативний. Тому що зазвичай люди уявляють собі, ну, так називають, коли говорять стрес, це зазвичай це мається на увазі негатив. Стрес – це дуже позитивне явище. Угу. І ви правильно прочитали у вашій статті, що стрес може бути одночасно і позитивний, і негативний. Річ у тім, що короткотривалий стрес, він загалом носить позитивний характер. Угу. Чому? Він є необхідний, коли людині є, ну, є потреба швидко вирішити якесь завдання, вирішити якесь питання, якусь проблему, прийняти якесь рішення, або дуже швидко зробити якісь дії, які потребують негайного втручання. Короткотривалий стрес, він мобілізує всі сили організму. В цьому, звичайно, бере участь фізіологія, і коли ми маємо ситуацію, яку ми ідентифікуємо як стресову, у нас існує такий орган, як наднирники. Він продукує два гормони – адреналін і норадреналін. Людина по своїй природі – істота, яка далеко не втекла від тваринного світу. Рівно так само, як тварини, коли нам щось загрожує, а стрес зазвичай – це є загроза, чи соціальна, чи психологічна, чи емоційна, чи фінансова, байдуже яка. Але якщо вона короткотривала, існує тільки два варіанти вирішення тієї ситуації – бий або біжи. Для того в нас є в допомозі гормони – адреналін чи норадреналін, які нас активізують, які допомагають нам швидесенько вирішити ту чи іншу ситуацію. Але тут я перепрошую, я зараз подумав відразу, що оскільки ми все-таки люди, ну і цивілізовані, і цивілізація, принаймні її будуємо, так, ну навіть в нашій країні, то у нас тут вибір зменшується, тому що стресові ситуації, вони десь якраз ми посередині. Ми не можемо ні бігти, ми не можемо ні бити. І оцей, можливо, оцей, кажуть, серединний момент, він і створює цю напругу стресу. Насправді ми це робимо. Угу. Тільки в цивілізованій формі, угу, як ви слушно зауважили. Як виглядає втеча? Це уникнення певних ситуацій. Дуже часто я чую від людей, я так переживаю. Часом чи від студентів я чую, чи від батьків, які з приводу якоїсь там ситуації переживають за своїх близьких, чи за своїх дітей. Річ у тому, що нам підказує мозок, розумна логіка, про те, що немає сенсу витрачати енергію на те, аби переживати. Бо що означає переживання? Це означає, що я сиджу, нічого не роблю і чекаю, як же ж це вирішиться, ця ситуація. Поганого, і я ну, не обов'язково поганого, тобто я просто чекаю. Взагалі. Ця бездіяльність, власне, дуже часто є причиною, чому ми стресуємося. І ми або маємо бігти від загрози, яка нам загрожує, уникати якоїсь загрози. Тобто, вийти з-під сфери
сфери її впливу, так? Безперечно. Або брати на себе відповідальність, вирішувати цю ситуацію. Угу. Це теж нам коштує затрат енергетичних. Угу. І ця ситуація, зрештою, вирішиться, можливо, так, як ми хотіли б, можливо, не зовсім так, як ми хотіли б. Але як мінімум вирішиться. Але вона вирішиться, і це зніме напруження. Хотілося б, звичайно, сказати, що було б дуже добре, гарно, щоб стресових ситуацій у нас в житті не було, але це буде абсолютно неправда, тому що стрес є постійно в різних ситуаціях, про що ми зараз, власне, і говорили. Але все-таки, як правильніше тоді, або може якийсь алгоритм реагування на ось подібні ситуації, нестандартні, нетипові, які багато людей їх сприймають з панікою. От про що ви, власне, сказали, чекаючи, виникає паніка певна, і люди хвилюватися починають. Як би цього запобігти? Сергію, дозвольте вас поправити. Будь ласка. В статті йшлося про те, що стрес і депресія на самому початку тієї статті – це є дві різні речі. Так, насправді, так, і вони не просто різні, вони протилежні. Якщо депресія – це спокій, то стрес, навпаки, це активність. Так. І стрес нам потрібен в житті, бо стрес – це розвиток. Ми не говоримо зараз про надмірну дозу стресу, ми не говоримо про травматичний стрес, ми не говоримо про шокові ситуації. Якщо брати до уваги шкалу пана Сельє, який нам показує стресогени і їхню міру впливу на нас, до прикладу, смерть близької людини, вона викликає у нас стрес, це є щось, що змінити ми не можемо, це те, що буде вимагати від нас величезної енергії, розуміння, прийняти цю ситуацію, то це є стрес, який є загалом короткотривалий, але він може бути також і затяжний, залежно від того, як ми мислимо, і чи маємо ми певну культуру сприйняття смерті, а в Україні з цим є проблема загалом. Якщо ми говоримо про те, як уникнути стресу, а чи потрібно це робити? Тоді, власне, можливо, ми тоді називаємо стресом звичайне буденне життя? Так. Дуже часто. Я, знаєте, до чого це ще згадав? Тому що часом, особливо від старших людей, можна почути, що ви собі напридумували, якісь стреси. Ми жили все життя. І проблем не було. І цих не знали слів. А ви тут не собі напридумали, якась найменша проблема, людина вже все, у мене стрес, депресія. Це звичайне життя. Отак люди кажуть. Давайте спробуємо почати життя зранку. Життя загалом починається з ранків, так? І, напевно, хотілося б наприкінці... Можливо, я перепрошую, можливо, в когось з вечора, якщо встиг лягти спати. Все-таки вранці. Зараз скажу вам чому. Річ у тому, що якщо вернутися до вечора, це також дуже така класна річ. Якщо ми вміємо добре спланувати свій час і встигаємо лягти спати до 12-ї ночі, а ще ліпше до 11-ї, це є дуже для нас добре. Річ у тім, що людина – це є гарна співпраця фізіології і психіки, так? З додатками всіх інших важливих моментів в нашому житті. Якщо ми беремо до уваги фізіологію і лягаємо спати вчасно, і дітей кладемо спати вчасно, річ у тім, що між 11-ї вечора, а десь 1-ї, пів-другої ночі в нас в організмі природньо виробляється мелатонін. Це є та речовина, яка дозволить нам наступного дня забезпечити собі спокійну, гарну, врівноважену, збалансовану психологічну діяльність. Тобто маєте на увазі, що він саме у сні виробляється? Він виробляється в темну пору ночі. При світлі він не так швидко, він руйнується доволі швидко. Так? Тому, коли ми спимо, і краще при вимкнутому світлі, при зашкореному вікні, при вимкнутому телевізорі, дуже багато людей часом ставлять телевізор на таймер, а часом не ставлять, він працює всю ніч, і людина прокидається вранці, наче не зовсім себе почуває відпочилою. І тоді ми прокидаємося вранці, і отут у нас може бути стрес. За умови, що ми маємо якийсь гарний режим, коли дітки йдуть до школи, буває, батьки переживають за адаптацію, не треба за це переживати. Дитині просто треба влаштувати режим. За тиждень до школи будити дитину в тій годині, в якій вона буде прокидатися, і не буде тоді ніякого клопоту. І ми дорослі. Стресу. Зауважте, правда, ви коли ставите будильник, ви прокидаєтеся зазвичай за кілька хвилин до дзвінка будильника. Або навіть, коли вам в вихідні не обов'язково прокидатися, ви, буває, прокидаєтеся. Внутрішній будинок. Наше життя складається зі звичок. Але якщо нам потрібно стати на кілька годин раніше, ми встаємо і ми не помічаємо, але при цьому ми переживаємо стрес. Чому? Тому що щось змінилося, щось не так, як завжди. Вибило з колії. І це в нас перший фактор стресу. Можна, я перепрошу, уточнити. Стрес – це нетипова або нестандартна ситуація в житті. Можливо, так якось? Так. Це щось, що заставляє нас не жити за звичкою, за рефлексом, а це щось, що нас змушує змінювати ситуацію. Далі уявіть собі, що ви приходите, хочете прийняти душ, а у вас в крані немає води. І ви знову маєте стрес. Чи холодна вода, до прикладу, так? Чи буває, вам телефонують і виявляється, що ви маєте прийти на роботу на годину раніше, і ви вкотре будете переживати стрес? Чи ви намагаєтеся
доїхати до роботи автомобілем, у вас сталася якась халепа з колесом, ви пересідаєте на громадський транспорт. О, там ви маєте декілька різних чинників, чому ви переживаєте стрес. Ви приходите на роботу, і у вас там трапляються ще якісь несподівані ситуації, або вам потрібно терміново відіслати листа, а ви собі планували робити інші справи, або у вас якась термінова нарада, або у вас трапилося. Тобто ми впродовж дня... Начальник викликає в кабінет. Безперечно. Раптом. І ви ще не знаєте, як вирішиться ця ситуація. Стрес загалом – це є та ситуація, яка нас витягує з зони комфорту, яка опирається на інтенсивну продукцію, інтенсивне продукування в організмі певних гормонів, які організм активізують, які відмикають зайві функції і допомагають нам прийняти оптимальне рішення. І це новий досвід, і він є дуже класний. Інша справа, якщо стрес є довготривалий. А це вже зовсім інше запитання. Ну, окей, тоді ще, якщо можна повернутися до мого першого запитання. Прошу. Про наші реакції. Ми кажемо, що стрес будує нас, по суті, якщо все правильно, все добре, ми реагуємо. Як тоді реагувати? Ну, наприклад, поясню. Двом людям телефонують і кажуть, ви маєте прийти на роботу не на 9, а на 8 годину. Хоча зазвичай на 9. І одна людина каже, не проблема, і швиденько побігла, активізувалась, і в неї ніби, як вона не хвилюється, добре. І інша людина з цього влаштувала цілу трагедію і прийшла взагалі на 11, бо істерика почалась. Ну, допустимо. В чому проблема і де, як правильно тут вчинити? У способі реагування людей, так? У людей, котрі реагують в другому варіанті, є низька адаптивність до несподіваних ситуацій. Дуже часто це каліцтво починається з сім'ї або зі школи, з початкової школи. Я зараз працюю з дітками, молодша школа. У нас є такі програми цікаві, розвиткові, де перший, другий клас дітки є основи психології та акторської майстерності для розвитку впевненості в собі і творчого мислення. Чому саме творче мислення? Річ у тому, що будь-яку ситуацію можна вирішити завжди, завжди не єдиним способом. Способів вирішення будь-якої ситуації завжди є більше, ніж один. І ми пробуємо діткам допомогти не боятися несподіваних ситуацій, а фантазувати, як ще по-іншому можна виконати те чи інше завдання. Якщо тобі не вдається зробити так, давай спробуємо зробити це по-іншому. Чому саме перший, другий клас? Річ у тому, що коли дитина йде до школи, там існують правила. І загалом це добра річ, тому що без правил наш соціум мав би дуже хаотичні якісь взаємовідносини. Але часом ці правила є надміру різкі, і вони блокують у дитини розвиток творчого мислення. Ну, наприклад, як... Ну, то про це йде мова. Ні, що... про різкі, які правила можуть бути настільки різкими, що вони блокують. Урок-перерва. Ти не можеш, до прикладу, піднятися і вийти... Коли хочеш, так? Ну, школа загалом заборонила дитині все, що для неї природньо. Для дитини природньо рухатися, школа примушує дитину сидіти. Для дитини природньо говорити, школа примушує дитину мовчати. І дуже багато ще інших речей. Але ми зараз говоримо про те, що є дуже багато людей, які автоматично діють у тих чи інших ситуаціях, і вони бояться взяти на себе відповідальність, або бояться загалом подумати, що вони можуть дозволити собі щось, що вони можуть дозволити собі креатив, і можуть дозволити вчинити по-іншому. Можна вранці, коли ти поспішаєш на роботу, вирішити цю ситуацію кількома різними способами. Ти можеш запізнитися, але тоді, якщо у тебе висока самооцінка, ти не мусиш одразу робити зачіску, макіяж і вбиратися дуже довго. Ти застрибуєш швиденько в джинси, які лежать під рукою, натягуєш на себе чистий светр і вилітаєш з хати буквально впродовж кількох хвилин. Якщо ти розумієш, що ти не доїдеш громадським транспортом, то відповідно ти шукаєш альтернативні способи. Ти викликаєш таксі або пробуєш сусіда переконати тебе. Велосипед купуєш, на велосипеді їздиш. Зрештою, є дуже багато різних способів, правда? Так. Тут стоїть питання ресурсу. Тут стоїть питання наявності у людини ресурсу, і цим ресурсом може бути дуже багато різних факторів реакції у стресовій ситуації. Але ось тут важливий просто, ну, чому я саме на цьому ще загострюю тему? Тому що в людей може бути абсолютно однаковий ресурс, ну, або приблизно однаковий ресурс. І, наприклад, навіть потрібно викликати таксі. Одна людина каже, ну, витрачу 100 гривень, які не планував витратити, чи 200 гривень. А інша людина починає з цього робити цілу, вона витратить їх, але і так себе вимучить за ту певну суму, хоча мають абсолютно однаковий ресурс. Це вже в підготовці, чи, можливо, в життєвому досвіді різниця? Чи на щось це впливає? Темперамент людини? Так, чи, можливо, темперамент?
характер. Коротше, це цінності. Угу. Кожен з нас має певні пріоритети. Якщо б ви мені зателефонували і сказали, що потрібно приїхати на годину раніше, повірте мені, з поваги до вас і завдяки товариським стосункам я зробила би все для того, щоб приїхати на годину раніше. Якщо мені потрібно на літак, на поїзд, на важливу конференцію, подумайте собі, якщо вам терміново треба поїхати, бо вам телефонує вчителька вашої дитини, або зі садочку вам телефонують. Ви не будете думати, чи витратите ви ці кошти. Звичайно. Для вас це пріоритетне питання. Так. Якщо не обов'язково є поспішати, ви будете шукати виправдання, а не можливості. Якщо людина справді хоче щось зробити, вона не буде шукати, не буде оправдовуватися питанням, це неможливо. Вона буде шукати варіанти, як по-іншому можна це зробити. А тут, до речі, це те, що ви сказали, я зараз подумав, якраз в тому випадку, коли людина не звикла, да, творчо думати, їй здається, що це неможливо, тому що це у неї не в сфері її цієї зони комфорту звичної. А коли людина звикла якісь ситуації творчо підходить, тоді вона завжди, ну, на даний момент це здається неможливо, але треба подумати. І як це вирішити? Але от ви привели кілька прикладів, ну, такі, скажімо, побутові, але ви згадали, що є така шкала Сельє, так? Угу. Якщо я правильно запам'ятав, що це шкала, яка визначає різні стресові якісь чинники, які у нас стоять в житті. Тобто вона в вільному доступі навіть собі добре її подивитися, щоб бачити, які у мене ситуації в житті по шкалі стресу, так? Пан Сельє структурував різні життєві ситуації, і він зазначив в цифровому еквіваленті, скільки балів, на скільки балів стрес відчуває людина за умови переживання таких ситуацій. І, до речі, якщо я правильно пам'ятаю, там, мені здається, переїзд і смерть близьких людей майже на одному рівні стоять по цій шкалі, якщо, ну, я правильно пам'ятаю. Так. Але ось тут, напевно, ще одне таке важливе питання от, в зв'язку з цим. Як реагують на стрес чоловіки і жінки? Наскільки це схожі або взагалі не схожі реакції. Але я пропоную, що ми це після паузи поговоримо. Ми повертаємось в студію програми «Є проблема» і нагадуємо вам, що ми сьогодні говоримо про стрес та про наші реакції на стрес. І говоримо ми про це з засновником та керівником Академії розвитку ЮНІК, психологом, викладачем, тренером Незабитовською Світланою. Пані Світлана, повертаючись до запитання, яке я поставив перед паузою, яка, наскільки різна реакція в чоловіків і жінок, і чи це, ну, чи вона дійсно різна, чи, можливо, вона однакова на стрес, на стресові ситуації, і, ну, як це можна характеризувати? Звісно, вона різна. І чоловіки, і жінки загалом дуже сильно відрізняються, і було б класно, аби, зрештою, ми багато часу приділили в соціології, психології, в багатьох інших науках, тому, аби ці дві планети навчились між собою домовлятися, або принаймні краще розуміти один одного. Стрес – це стан, він викликаний, або він викликає ті чи інші емоції. А чоловіки і жінки по-різному демонструють ці емоції. І викид, власне, якогось внутрішнього напруження, яке народжується внаслідок переживання стресу, воно також відбувається по-різному. Вже ми бачимо не сам стрес, а ми бачимо наслідки реагування людини в стресовій ситуації. Звісно, залежить від того, до прикладу, що провокує стрес. Жінки для того, щоб зняти стрес, вони схильні дуже багато говорити, багато емоціонувати. Жінки видають емоції назовні. Стрес для чоловіків часом є більш небезпечний, ніж для жінок, тому що коли чоловіки стримують свої емоції, а вони нікуди не діваються, вони починають, залишаючись в тілі, робити сам свої якісь процеси, для здоров'я чоловіка часом це буває дуже некорисно. Натомість жінка, яка вміє емоції викидати, вона себе при тому почуває набагато краще. І переживає стрес не так, можливо, болісно. Жінка проговорюючи, жінка емоціонуючи, часом через сльози, часом через якусь комунікацію, вона шукає способи вирішення тієї чи іншої ситуації, і зазвичай вона знаходить багато різних способів. Навіть якщо подивитися, ми про це колись говорили, як працює мозок, правда, у чоловіків чи в жінок. В жінки мозок дуже швидко знаходить завдяки міжпівкульній взаємодії кілька рішень, які можуть допомогти в тій чи іншій ситуації, котра викликає в нас стресовість, правда? Є багато зараз різних копінг-стратегій, які допомагають нам уникнути тих чи інших стресів. Загалом все починається з сім'ї, з культури реагування на несподівані ситуації. Дуже часто ми
особливо покоління, яке ще народилося у Радянському Союзі, яке ще ходило до радянської школи, ми звикли підпорядковуватись правилам. І ми звикли... системі за нас вирішують низький рівень ініціативності, так, самостійності. У мене є дуже чудесний приклад дівчинки, яка творча і яка мене вразила своїм підходом до вирішення ситуації, яка не дуже їй подобалась. Дівчинка навчалася в 6 класі і при спілкуванні з нею ми мали консультацію зовсім з інших питань, але вона мені розповіла дуже цікаву свою методу, як вона дає собі раду в ситуації, коли вона не хоче робити щось, що їй не подобається. Це представник такого молодого покоління. Шестикласники, загалом це вже підлітки, і з ними погодитись не так легко говорити, і вони дуже часто переживають стрес, тому що в них йде гормональна перебудова організму, а це чинник дуже великий, власне, коли ми стресуємо. Вона буває не хоче вчити вірші, які передбачені у шкільній програмі. І вона собі знайшла спосіб, як цю ситуацію вирішити. Вона приходить додому, бере автора, чий вірш їм задано вдома вивчити на пам'ять, читає його, і якщо він їй не до вподоби, вона переглядає ще інші вірші цього ж автора. І вона вивчає той, який їй подобається. Коли треба виходити до дошки і розказувати цей вірш, Настуня робить дуже простий крок. Вона приходить і каже: ви знаєте, Марія Іванівна, я вивчила вірш не той, а інший. Марія Іванівна каже: оу, але тоді ти будеш мати знижену оцінку, бо треба було вивчити той вірш, який належить до програми, бо Марія Іванівна ходила до школи радянської. На що Настя каже: так, дякую, мені підходить. Вона розповідає той вірш, який їй до вподоби. Вона дістає не двійку, але й не дванадцятку, і абсолютно влаштовується ситуація. І це є дуже крутий приклад того, як ми, дорослі, можемо вчитися в дітей. Але це сучасне вже мислення, скажімо так, більш. Але, може, варто йому не противитись? Вартує, однозначно вартує. Тут хороша тема, яка піднімається і шкільної програми, чи вона дає люфт руху в творчості, вибору, варіантів вибору. Та? Але я хотів ще уточнити, тому що от, ти сказав про те, що є різниця, і ви підтвердили, між чоловіками і жінками. І тут так само, як ви от говорите зараз, діти, дорослі, чи є також впливає на рівень реакції на стрес також і вік? Тобто одна і та ж сама людина на одну там ж саму ситуацію, в залежності від її віку, відповідно досвіду, може реагувати по-різному. Ну, наприклад, з досвідом буде реагувати так легше, ніж в юності, коли немає практики, досвіду в даній ситуації. І тут я ще відразу, якщо можна, додам, все-таки, що ми ж знаємо, що є люди, ми, чисто моє уявлення, мені здається, що, наприклад, холерик сангвінік, вони якось реагують на стрес більш активно. Активніше. А, наприклад, меланхолік флегматік пасивніше. І це також впливає, чи так це є? Ні, звісно. Це тільки те, що ми бачимо. Але людина всередині переживає емоції. Сангвінік теж може тільки демонструвати емоцію, буцімто він дуже, дуже активно переживає цю стресову ситуацію. Так само, як флегматик, він коли зовні мовчить. Це не означає, що всередині він не шукає відповідь на питання і не хвилюється, і не переживає, що він стресує менше. Річ у тому, що тип темпераменту – це є вроджена властивість нервової системи. І це є сила чи слабкість нервових імпульсів. Так? І залежно від того, ми бачимо не саме переживання стресу, а демонстрацію переживання цього стресу. Щодо віку, безперечно, є кілька факторів, які говорять нам про те, що є певні вікові нюанси переживання стресових ситуацій. Але хочу вам сказати, що ви абсолютно маєте рацію в тому, що досвід теж впливає на те, як ми переживаємо стрес. Бо чим в тебе в ресурсі, чим в тебе в досвіді більше різних способів вирішення тієї чи іншої ситуації, тим менше ти хвилюєшся. Уявіть собі, що вам треба нафарширувати рибу, ви цього ніколи не робили, і це дуже відповідально. Чомусь приїде до вас в гості хтось такий, кого ви дуже хочете вразити, дуже хочете йому сподобатися. І ви будете, власне, дуже переживати, коли ви будете це робити. А якщо ви це робили 58 разів, то ви будете це робити на автоматі, чи навіть зможете тут з мамою говорити по телефону. Мабуть, так. Досвід впливає, але досвід і вік зараз не можна ідентифікувати, тому що можна мати у молодому віці великий досвід.
І також це можна накласти, знову ж таки, на певні стани організму. Скажімо, гормональний фон має значення. У підлітковому віці ми переживаємо стрес гостріше. Угу. Чому жінки переживають стрес гостріше? Тому що це дуже часто прив'язується до місячного циклу. Угу. Існує ПМС, який ми всі знаємо. І там також через гормони ми можемо трохи по-різному емоціонувати. Буває, що ми розставляємо пріоритети, і щось, що для нас є дуже значиме, ми переживаємо як стресову ситуацію. Але я би хотіла торкнутися, скоріше, іншого питання. У нас досі все ще дуже поширене стереотипне мислення. Угу, так. І мені прикро, що ми часто не думаємо, чи справді ми стресуємо, чи справді варто хвилюватися, боятися тієї ситуації, переживати за неї. А може це не проблема, так? А може студент, який здає сесію, працює в університеті Франка, відповідно, дуже багато маю студентів, особливо мені цікаво працювати з першокурсниками, які тільки на першому курсі, і їх чекає тільки перша сесія. І вони справді дуже відповідально ставляться до тих речей. Стресу не було б так багато, аби ми собі вміли поставити цілі, розставити пріоритети, структурувати час, тобто тайм-менеджмент ніхто не відміняв. І коли в нас з'являється віконечко, дуже важливо мати відчуття збалансованості в тому житті. У вашій статті, про яку ви читали, там йшла мова також про домашніх тварин, про хобі і про ще інші речі. Сучасні люди, які є успішні або які працюють в бізнесі, які перспективні, які розвиваються, вони роблять таку велику помилку в плані тайм-менеджменту. Вони структурують собі час, вони вчаться, читають, вони роблять це грамотно. І коли в них з'являється одна або дві вільні годинки, замість того, щоб піти в парк, випити кави, зустрітися з товаришкою, поспілкуватися, подивитися на небо, подивитися на гарне листя, перемкнутися. Вони собі туди запаковують ще дві якісь важливі справи. Що ми маємо? Ми маємо в такому випадку стрес не психоемоційний, а ми маємо стрес інформаційний. Ми починаємо працювати на самознищення. Ми самі себе... Нам видається так, що ми є дуже, дуже молодці, великі, бо ми зробили так багато роботи, ми так багато працювали. Річ у тому, що ми забуваємо, що успішний не той, хто багато працює, то успішний той, хто результативно працює. І для кожного, звісно, результат є різний. Це по-перше. Друге, це знову ж таки те саме стереотипне мислення. Мені прикро, але зараз молодь, яка відвідує дуже багато різних інформаційних семінарів, конференцій, тренінгів, дуже часто стикається з інформацією або з тренерами, які дещо неграмотно подають інформацію, важливу для успішної самореалізації особистості. Для саморозвитку, як кажу, так? Для саморозвитку. Ну, кожен з нас хоче бути успішним, це природньо, правда? І проблема в іншому. Є гіперзамотивованість молоді. Я приходжу на тренінги до підлітків, 10-12 років вони всі мріють про те, щоб нарешті почати заробляти власні кошти. І вони навіть вміють ними розпоряджатися, бо фінансова грамотність зараз популярна серед батьків, серед дітей. Вони цього вчаться, вони розуміють питання, що таке бюджет, вони розуміють, що таке розподіл коштів, що таке активний чи пасивний прибуток. Вони уважно ставляться до грошей. І вже в 15 років вони керують компанією. І це не поодинокі випадки. Я зараз працюю з підлітками, є дуже багато успішних підлітків. Підлітки, які справді мають компанію по рекламі, котрі співають, котрі малюють, котрі спортсмени. Ну так, якісь, от це для молоді характерно, там стартап свій, якийсь проєкт свій. І в 20 років свій, в них через таку активну діяльність ми спостерігаємо емоційне вигорання. А от це вже наслідок довготривалого стресу. А от тут, до речі, важливо, я хочу підмітити, тому що для мене це, тобто ви сказали, що є стреси, які психоемоційні, так? А є інформаційні. А оце вже, напевно, оце є проблема нашого часу. Тому що якщо психоемоційні, це, ну, стреси, вони, скільки людство існує, стільки вони існують. Завжди були, так. А от інформаційний стрес – це чисто наша фішка сьогоднішньої цивілізації. Він є дуже небезпечний, тому що він є малопомітний. Він є замаскований під буцімто продуктивність, під буцімто успішність, але загалом він виснажує організм, і людина, яка працює по 16-18 годин на день, вона безперечно вигорає. Інформаційний стрес – це та кількість інформації, яку тобі треба засвоїти, це велетенська кількість інформації, яку ти обробляєш впродовж дня, це величезна кількість рішень, які ми приймаємо. Давайте зупинимося на дуже простій речі, правда? Стрес – це є певний стан, у якому бере участь і психіка, і фізіологія. Безперечно, ми не можемо
ігнорувати, що організм має вичерпний ресурс в тому числі. Є день для того, щоб працювати, є ніч для того, щоб відпочивати. Так? У нас тут баланс дуже часто буває порушений. Є кількість роботи, яку може людина виконати, є кількість енергії, яку людина може видати. І загалом мусить бути певна переміна діяльності, щоб людина переключалася з однієї діяльності на іншу, тому що зараз ми буквально ковтаємо інформацію. Є трудність зараз, ми не мали б так багато стресу інформаційного, аби нам в школі ті предмети, які зараз вицвіли, дозволю собі так сказати, предмети, котрі не актуальні, котрі не йдуть на розвиток дитини, котрі є автоматичні, замінити на більш нові, більш продуктивні предмети. До прикладу, розвиток того ж критичного мислення чи вміння працювати з інформацією. Чому? Зараз інформація оновлюється з шаленою швидкістю. Працюючи з колегами з IT-сфери, до прикладу, знаю, що те, що вивчали вони на курсах півроку тому, зараз буквально не актуальне. Ця мова вже більше не використовується, і їм треба дуже швидко вивчити нову мову. Працюю з іноземцями і маю від них таку інформацію про те, що коли ти хочеш працевлаштуватися в Європі, зараз твій IQ має значення, бо ерудиція ніколи не перестане бути в моді, але має значення не те, що ти вмієш, тобто зараз технічні скіли дещо поступаються софт-скілам, має значення, як швидко ти можеш вчитись. І цього ми дітей не вчимо, а це принципово важливо закласти ще в молодшій школі. До прикладу, впевненість розвиваєш в собі у першому класі, в другому – креативність, у третьому – вміння працювати з інформацією, логіку, кмітливість та й менеджмент. І крапка. І далі, коли ти йдеш до п'ятого класу, ти не стресуєш через те, що ти не самоорганізований, це проблема п'ятикласників. Батьки твої не стресують, що ти з'їхав у навчанні, тому що ти не вмієш, кількість інформації різко збільшується, ти не вмієш її обробляти. Я стикаюся зі студентством. Дві проблеми. Перше, студенти не вміють конспектувати. Причому я є такий викладач, котрий не вимагає конспектів підписати. Немає сенсу переписувати підручники. Їхній конспект – це тільки та інформація, якої вони не знайдуть в підручниках, бо я практик більше ніж 20-літнім стажем. Можу поділитися. Але так, я їм даю але роздруківки. Але готовність, вміння, оце, що тобі видають інформацію, її собі, кажуть, занотувати і зберегти. І вони записують туди ті цікавинки, яких вони не зустрінуть в жодному підручнику. Тому що підручник, коли доходить до студента, він вже застарілий. Вони в мене читають параграф наперед, так? Для того, щоб в нас на занятті, на парі був час для дискусії. Коли я контекст був. Безперечно. Я маю... Коли приходять вони до мене на перших два місяці, вони просто, пробачте, німі. Вони бояться, що те, що вони висловлять, я прошу їх висловлюватися, аби почути, як вони мислять, і почути їхню думку. У них все ще є проблема, що вони можуть сказати щось неправильно. Та можна говорити тільки те, якщо точно ти знаєш, що це правильно. І це ж стрес, це прояв стресу. Це стрес. А далі, коли ти робиш щось один раз, другий, втретє, коли ти отримаєш певний досвід, коли ти чуєшся розкуто, коли ти розумієш, що твоя думка може бути інакша. Інакше – це не гірше і не краще, це просто інакше. І вона має повне право на життя. Рівно так само, як і наші вчинки. Час нашої програми вже наближається до свого закінчення. Зрозуміло, що ми не піднімемо абсолютно всі питання, бо ця тема дуже невичерпна. Але все-таки на закінчення ще почути від вас, можливо, якісь такі фактори, які є, які допомагають стабілізуватися і бути впевненішим, це раз. І наступний момент, як в релігії або віра, от світогляд людини. Один саме... з моментів був якби духовний фактор. Так, духовний фактор. Наскільки це, чи допомагає це в стресовій ситуації, чи навпаки це дестабілізує? Почнемо з другого. Так, безперечно. Однозначно. І тільки так. Віра загалом – це є зібраність людини. І окрім іншого, віра – це є такий дуже такий тонкий, делікатний момент, коли ми внутрішньо, залишаючись один на один зі собою, дозволяємо собі інколи покластися ще на когось. Перекласти відповідальність. Там, де, кажуть, вже не тянемо. Де ми розуміємо, що насправді цинізм нашого життя полягає в тому, що ми думаємо, що ми можемо все передбачити, спрогнозувати, але загалом ми практично нічого не контролюємо. Ми не знаємо, що буде, коли ми вийдемо за двері студії. Ми не знаємо, що буде сьогодні після обіду. Тобто така фраза віруючих людей «на все воля Божа» рятує іноді? По вірі твоїй тобі дасться, так? Так. Так. Щодо ресурсу, і щодо різних факторів, котрі можуть нам не стільки запобігти,
скільки пережити стресові ситуації. Досвід, однозначно досвід, вміння опановувати себе. Є дуже багато різних копінг-стратегій, які зараз модні, які просуваються. Про це можна прочитати у велетенській кількості статей. Про і, до речі, я перепрошую, просто ставлю буквально 5 копійок, що це і друга сторона, тому що коли ми говоримо про віру, вона не повинна заміняти наш власний розвиток, ресурс, вміння долати стрес. Бо людина може впасти, як кажуть, в пасивність якраз через віру. Кажуть, все Бог зробить, я нічого не буду робити. Бог тобі дав дві руки, дві ноги і трохи сірої речовини в черепній коробці для того, аби ти собі вчився і вмів давати ради. І обов'язок батьків – навчити дитину обходитися без них. І це означає, що ми передаємо досвід своїм дітям. Наші діти вже мають можливість здобути ще більше досвіду. І так людство прогресує загалом. Ми в цьому житті можемо шукати можливості, але основна річ при стресі – це вміти опанувати себе, не скотитися у внутрішню наркоманію, яку при стресі важливо було б згадати. Тобто, коли іде викид гормону адреналіну, норадреналіну, це і гормони, котрі нас активізують. Але коли ситуація стресу минає, в нас починає продукувати організм ті гормони, які нас заспокоюють, правда? І дуже часто це є шопінг, це є алкоголь, це є секс, це є ще якісь інші приємності, шоколад, їжа. І буває так, що ми починаємо самі себе дурити, тому я кажу про цю внутрішню наркоманію. Дуже дякуємо, пані Світлано, за розмову, за ваш досвід, за думки, які ви говорите, вони дійсно є дуже актуальні для нас і віримо, що для наших глядачів також. Сьогодні ми з вами говорили про стрес і побачили, напевно, дуже важливу думку, яку ми почули, що найперше стрес має збудовуючу функцію. Ми не говоримо про довготривалий стрес, який може перерости в проблему. Про це ми поговоримо в одній з наступних програм. І, як ми бачимо, дуже важливо не боятися стресу, тому що це може є нам на розвиток, а вміння опановувати себе і контролювати себе і своє життя – де ми знаходимося. Дякуємо за те, що сьогодні були з нами. В програмі «Є проблема». До наступної зустрічі. Хай щастить. З Богом.